дурні кури. Так у нас бігають дурні кури по дорозі. От іде Кася. Кася, фу! Кася! Кася! Даже не думає. Це дорога. Це ліниві звірі. А тут ростуть ліниві яблучки такі. Не же кіт. Я дівчинка-кіт. Да, да, да. Наша у мене голову морочити вашими яблучками. Я корови додому збираюся. Вона все цікавиться. Що там з коровами чужими? Чужі корови. Ну, бачите, вони йдуть додому. Кася побачила. Добрий вечір. Кася побачила корову. Красива корова, правда? Ти її боялася.